У новорічну ніч прийнято отримувати та дарувати подарунки. Ми вийшли на вулицю Маріуполя та запитали людей, що їм приніс Дід Мороз та чи вірять вони в нього. Навірно. А чому так не впевнено? Ну, він же ж якби этот ночью, якби незаметно, і подарки віддає там через трубу, у кого вона є. А вірите Діду Морозу? Ну, є таке. Подарунок подарували? Да, конечно. А що? Эти деньги. Дед Мороз приходив. А що приніс? Гроші. А куди витратити, придумали? Ні, поки що не придумала. Ні, не приходив. Чому не вірите вже в нього? Вже старий, мабуть. А подарунки отримали? Ну, трішечки було. А що подарували, якщо не секрет? Секрет. Секрет? Так. Від дружини? Від дружини. Да. А що приніс? Ну, то, що заказала, то й приніс. Сподобалося подарунок? Звичайно. Конечно, ко всім діткам приходять Діди Морози. Тобі сподобався подарунок від Діда Мороза? Да. А що подарував? Яйцо. А що за яйце? Детські, скажи, раз. Іграшки в яйці да, були? Да. Сподобалося? Угу. Діда Мороза віриш? Да. Конечно. Ми теж віримо. Взрослые, обязательно. Вам теж подарунок приніс Дід Мороз? Обязательно. Що, якщо не секрет? Носочки красивые. А вы расскажете, приходит до вас Дед Мороз? Не приходил, внучка ко мне приехала. Просто уже не те годы, понимаете? А подарунок отримали? От жены. Від дружини. Те, що замовляли? Нет, я ничего не загадывал. А що подарували, якщо не секрет? Секрет. Не верим мы в него что, потому что его не бывает. Это придумано людьми. Не. А чому? А вот не знаю чому. Не вірив у Діда Мороза. Не вірите? А подарунки отримали? Так. Сподобалися, які подарунки подарували? Сподобалися. А що подарували? Майку. Гроші. Да. Ну, кожен сам себе вже дарить давно, всі взрослі как бы, знають, що їм потрібно. І... Mm-hmm. Поэтому в этом году решили, що ніхто не буде нічого загадувати. Сам... А в Діда Мороза вже не вірите давно? Ну, да. А замовляли в нього щось? Замовляла. І не приніс? Приніс. Приніс? А що приніс? Що приніс? Ну, приніс, я хочу вам сказати, ту радість, надії, віри, те, що все буде хоч трішечки, але гарніше, ніж у попередньому році. Подарунком задоволені? Дуже. Зрозуміло. Дякую вам. Щасливого Нового року. З Новим роком. Щастя і добра. Дякуємо.